Давайте піднімемося на хвилинку, звершимо молитву за хід подальшого служіння. Нехай Бог благословляє нас. Бог Отець, ми так вдячні Тобі, що можемо бути сьогодні в Божому домі, що ми можемо підключатися онлайн, можемо бути в Твоїй присутності, що Ти готуєш для нас нове і нові благословіння, нові подарунки, нове слово, яке буде збудовувати нас, відображати Тебе через нас. Ми просимо, благословуй, щоб ми нічого не пропустили, те, що Ти запланував сьогодні для кожного, і благослови нас в ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу. Давайте ще раз відомо. Слава Богу за гостя нашого, за прекрасне виконання. Можемо сідати. Вітаю кожного, хто завітав сьогодні, хто підключився до нас, хто, можливо, по причині хвороби вдома. Нехай Бог благословить також вас. Прекрасний день сьогодні, зимовий, на кінець, січневий, з морозом, снігом. Бог нас радує і цим. Слава Богу. І у нашій церкві січень місяць і місяць бачення. В січні починається новий календарний рік, компанії, уряди, держав мають нові бюджети, ставлять нові цілі, дають нові обіцянки. Нам, як церкві і кожному християнину, важливо дізнатися, а що Господь хоче через мене зробити в цьому році. В небесах, в вічності буде мати цінність не те, яких вершин ми досягнули, не скільки фінансів ми заробили. У вічності має значення, чи проживали ми з року в рік у волі Божій. У тому, що Бог хоче особисто для нас. І ми в церкві це називаємо баченням. Тобто отримати те, що Бог хоче особисто для мене в цьому році, що Господь хоче зробити, через що Господь хоче прославитися. І це добре, коли ми молимося, коли ми шукаємо Його волі на наше життя. Тому сьогодні в цій проповіді ми поглянемо на справжнє бачення від Бога, з чого воно починається і як воно розкривається в нашому житті, завдяки чому Господь його розкриває. І ми подивимося це через призму пророка Єзекіїля, книга пророка Єзекіїля. Тема проповіді «Нездоланний». Тема проповіді «Нездоланний». Книга Єзекіїля досить непроста книга, я одразу скажу. Багато коментарів, багато роз'яснень, думок щодо того, що бачив Єзекіїль. І я читаю Біблію уже декілька років так дисципліновано, розпочав від початку. І рухаюся далі кожен ранок з ручкою, з блокнотом, виписуючи з кожного розділу якесь відкриття. І от коли моя черга дійшла до Єзекіїля, я скажу без перебільшення, це була сама важка книга для мене. Чому? Коли Бог посилає Єзекіїля, він дає йому ключове відкриття. Це Єзекіїля 2.1. Написано, Бог дав мені сувій, який був написаний з усіх сторін. Уточнення, з усіх сторін. Там не було якоїсь іншої сторони, і де було написано «плач, стогін та горе». Тобто вся книга, вона приблизно отака «плач, стогін і горе». Дуже багато таких важких, без перебільшення, пророцтв на Ізраїль, на гори, на сусідні народи. Я скажу так, якщо ви займаєтеся цим, що відкрию те для мене, якщо ви відкрили Єзекіїля, то на 90% там буде плач, стогін і горе. І навіть не намагайтеся прочитати нижче. Скажу по секрету, там буде ще гірше. Перевірено. Думаю, знаєте, ким. Коли я був ще так не дуже віруючим, мені на роботі один керівник порадив подивитися фільм. Це не християнський фільм, я не скажу, як він називається. І там в цьому фільмі одна заможня людина відправляє кілера до людей, які винні грошей. І коли цей кілер приходить до своєї жертви, він питає кожен раз, ти читав Біблію? І незалежно від того, що людина відповідає, він починає цитувати. Єзекіїля, глава 25. І совершу над ними велике мщення і яростне наказання гнєва, і залью на них. І після того він робить те, що Біблія забороняє робити. Ось приблизно така книга Єзекіїля. Багато-багато непростих моментів. І ось коли я дочитав вже до останнього розділу, для мене це був самий радісний ранок. Я думаю, попереду книга Даніїла, улюблена моя книга. І в цей момент, коли я дочитав до останнього вірша, я відчув, як Господь мені проговорив. Ти нічого не зрозумів. Давай заново. З першого вірша, з першої глави.
Скажу чесно, було обідно, але я вирішив послухатися. Я вирішив читати другий раз, і знаєте що? Наступний раз я зрозумів, у мене був неправильний, викривлений погляд на цю книгу. Насправді я зрозумів, це книга про величезну милість Божу до свого народу. В цій книзі, якщо ми подивимося з іншої призми, зображений люблячий Бог, який до останнього, коли вже люди далеко відступили, коли люди навіть в полоні вже продовжують робити гріхи, Господь до останнього продовжує стукати до них абсолютно різними методами і через вуличний театр, і через важкі події в житті пророка Господь намагається достукати. Знаєте, я зрозумів, наскільки Бог люблячий через цю книгу. До останнього, коли вже давно всі поставили б крапку, Бог продовжує стукати до свого народу. І перше, що ми розпочнемо, правильний погляд. Нам важливо правильно дивитися. Бачення від слова «бачити». Для того, щоб прийняти бачення від Бога, я вже про це говорив якось, має бути виправлений наш погляд. Те, як ми дивимося. Перше, що викривив гріх після пізнання добра і зла, ми читаємо, що змінився їх погляд. Вони ходили покриті славою Божою, Адам і Єва. Але коли вони зробили гріх, їх погляд змінився. І сьогодні Господь перше, що хоче змінювати, коли ми навертаємося до Нього, коли ми приходимо до Нього, Він хоче змінювати наш погляд. І Єзекіля з першого розділу, з першого по другий вірш, ми читаємо і 28-й вірш. У нас буде на екрані, ми можемо слідкувати. І сталося, що в 30-му році, 4-го місяця, на 5-й день місяця, я був посеред полонених біля ріки Хавар, і відкрилося небо. І я побачив Боже видіння. У 5-й день місяця, на 5-й рік полону царя Йоакима, було Господнє слово до Єзекіля, сина Вузі, священика у землі Халдею біля ріки Хавар. І була на мені Господня рука, і я побачив, ось з півночі йшов вітер, що несе, і в ньому велика хмара, і світло довкола нього, та вогонь, що виблискував, а посеред нього, як видіння бурштину посеред вогню, а в ньому світло. Це видіння, 28-й вірш говорить, подоби Господньої слави. Російською це звучить так. Таким предстал мені образ слави Господній. Перед тим, як Господь зустрічається з Єзекілем, перед тим, як Господь ставить Єзекіля на його служіння, тобто відкриває йому бачення, в якому він буде рухати все життя, перший розділ детально, багато віршів описується, що Єзекіль бачить славу Божу. Він в деталях її описує. Пізніше, ще декілька місяців в цій книзі написано, що перед тим, як Господь давав пророче слово, він показував йому свою славу. Він каже, подобна була слава той, яку я бачив при ріці Хавар. Знаєте, перед тим, як Господь веде нас в бачення, нам важливо побачити славу Божу особисто. Що таке слава Божа? Як побачити її? Що Біблія має, підрозуміваючи славу Божу? Одного разу Мойсей сказав, Господь, покажи мені свою славу. Я хочу бачити твою славу. Давайте зачитаємо ці декілька віршів. Тут є глибоке відкриття, я вірю, для кожного з нас. Книга Вихід 33, з 18 по 19 вірш. А Мойсей каже, покажи мені, благаю, твою славу. І Господь сказав, я пройду перед тобою в моїй славі та проголошу моє ім'я перед тобою. І 34 розділ з 5 по 7 вірш, власне, як це відбулося. Господь зійшов у хмарі і став там перед ним, і проголосив ім'я Господа. І пройшов Господь перед його обличчям і проголосив. Господь, Бог співчутливий і милосердний, дуже терпеливий, багато милостивий і праведний, який дотримується справедливості та чинить милосердя тисячам поколінь, віддаляє беззаконня, неправедність і гріхи, та не очищує винного. Він наводить беззаконня батьків на дітей і на дітей їхніх до 3-4 поколінь. Дивіться, в чому відкриття. Мойсей просить, Боже, покажи мені свою славу. І Господь з'являється йому в своїй славі. І при тому написано, він проголошує те, ким він є. Мойсей, записуючи ці строки, абсолютно не описує про те, як виглядала слава Божа. Но детально описуються риси характеру Бога. Тобто, яка природа Божа. Я думаю, Мойсей зрозумів,
Важливо не образ Божий бачити. Важливо знати, яким є Господь. Ось що Господь відкриває. Ось в чому є слава Божа. Ось що значить бачити славу Божу. Це пізнати по-настоящому, який є Господь особисто для мене. Чому це наскільки важливо тоді, коли ми отримуємо бачення? Ісус розказав одну притчу, яка дуже ілюструє цю важливість пізнання Бога перед тим, як ти отримуєш бачення на своє життя, перед тим, як ти отримуєш призначення, те, що Бог хоче для тебе. Матвія 25 розповідається, як один заможній чоловік, це Ісус розповідає, він відправлявся в далеку країну і, написано, він дав таланти. Одному рабу дав 5 талантів, другому дав 2, а третьому 1. І ми читаємо, що той, хто отримав 5, пішов і примножив на додаткові 5. Той, хто отримав 2, він також примножив на додаткові 2. А той, хто 1 отримав, він пішов і закупав цей талант. І коли прийшов господар, він покликав цих рабів, написано, прийшов, хто 5 примножив, і йому господар говорить, війди в радість свого господаря. Ти у малому був вірним. А тепер я поставлю тебе над великим. Так само з другим. І коли прийшов третій, той, хто мав один талант, дивіться, що написано 24-й вірш, я хотів би, щоб ми його зачитали. І підійшов і той, який одержав один талант, і сказав, пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє. В чому була основна причина цього третього раба? У нього був талант. Я читав дослідники, пишуть, що один талант – це приблизно 6 тисяч динаріїв. Один динарій – це заробітна плата робітника за один день. І що ми порахуємо, то в нього було майно приблизно на 17 років заробітної плати. За 17 років заробітної плати. Це велике багатство. І він нічого з ним не зробив. По одній причині. Коли він отримав це майно, він отримав супервідкриття, що його господар, той, який дав йому таке багатство, він зла людина, він жне, де не сіяв, і він хоче на ньому нажитися. Я думаю, він не знав особисто господаря, тому що, якщо ми будемо читати, то господар був не таким. Він не нажився на тих, кому дав 5 і 2. Навпаки, він ввів їх в радість після того, як вони виконали. І поставив їх ще більше, довірив їм. Але хтось знайшовся, хто посіяв вуха цього бідолаги, що його господар, він злий. Що його господар, він сіє, де не жав. І це викривлене бачення на того, хто довірив таке багатство, воно заблокувало виконання бачення, яке у господаря було відносно його раба. І він не зміг виконати. Він не зміг війти в радість свого господаря. Він не зміг перейти на те, що йому господар хотів довірити. Ісус ставить нам це в притчу. Наскільки неправильне розуміння того, хто нам щось довіряє, неправильний погляд на нього, може зруйнувати наше бачення. Я скажу так, тоді, коли Господь довіряє призначення, бачення на твоє життя, диявол обов'язково прийде і буде намагатися викривити твій погляд на того, ким є Бог. Тому нам дуже важливо, перед тим, як отримувати бачення, Господь хоче відкрити нам свою славу. Господь хоче кожному з нас відкрити, а ким він є насправді особисто для тебе. Він відкривається Мойсею. Він Бог багато милостивий. Він Бог добрий, довготерпеливий. Той, хто до тисяч поколінь благословляє тих, хто щось робить для нього, тих, хто служить йому. Да, Бог справедливий, він не лишає без покарання того, хто не хоче каятися, але його доброти в рази, в мільйони разів більше, ніж покарання. Написано, милість його, вона обновлюється кожен ранок. Вся книга Єзекіля говорить про те, наскільки Бог продовжує довго терпіти і бажати простити, бажати помилувати, бажати навернути свій народ до себе. Божа доброта, вона просто незрівняна. Я пам'ятаю, як Господь одного разу показував мені, наскільки він добрий на такому прикладі. І я пам'ятаю, був в одному місці, в Києві, в центрі,
І мені потрібно було зустрітися, я приїхав раніше, і виявилося, що члени комісії, з якими в мене мала бути зустріч, вони затримуються на 40 хвилин. Був якраз обід, я думаю, схожу пообідаю, і виявилося, що там в тому місці поблизу був тільки один ресторан. І цей ресторан був дуже дорогущим. Я коли зайшов в нього, подивився меню, то зрозумів, що там один салат, як мій бюджет на продукти на тиждень. Я так полистав, навіть з таким важним видом, підійшов до того місця, де вони роблять кофе. Незручно ж виходити, просто прийти, подивитися і виходити. Я підійшов до них і кажу, знаєте, я щось не дуже хочу їсти. Можна як мій каву з собою? Добре, каже, зараз зробимо. І я стою за тою кавою і дивлюся в холодильничку рядишком. Там лежить один брауні. І, як то каже, він так дивився на мене, особливо на мій голодний шлунок. Мені так його захотілося. І я вже намагався на нього не дивитися. Вони ще так довго цю каву роблять. І в один момент думаю, та, я знаю, що він дорого, ладно, візьму вже. І я говорю, можна мені ще брауні? Я взяв його, вийшов на вулицю, там були в них стільці. Я сів, і як тільки я доніс до рота цей золотий для мене брауні, його ціна була як того півсалату, може краще було салат взяти. Як тільки я хотів відкусити, як тут раптом, прямо до моїх ніг, прилітає стая горобців. І вони сідають так рівномірно і повертають на мене своє одне око. І знаєте, декілька секунд в мене була битва поглядів, як це в боксерів перед рингом. Я ні, а вони дивляться і не кліпають. І я думаю, ладно. Я відламав шматочок, кинув їм. Я думав, що вони зараз всі як сім'я дружно почнуть його дзьобати, і ми з ними там пообідаємо. Не тут-то було. Так, як, знаєте, як така сповільнена зйомка. В цей момент один з них, мабуть, вожак, так повільно підходить до цього кусочка, бере його в дзьоб і улітає. А всі інші продовжують на мене дивитися. Я без перебільшення вам це розказую. У мене навіть фото десь було їх. І вони якісь такі великі мені показалися, як попів голуба. Походу, я там не перша їхня жертва. В результаті більше половина мого брауні пішла їм. І коли я їхав додому, знаєте, що пригадав? Написано, Господь дбає про кожну пташку, щоб в неї було що їсти. І я зрозумів, чому я віддав їм свою їжу дорогущу? Бо Господь про них дбає, і Господь подбав, щоб я це зробив. Як би мені не хотілося, як би я не боровся, я віддав, бо Господу потрібно було нагодувати стаю цих горобців. І я в цей момент подумав, якщо Бог так дбає про цих пташок, то наскільки більше Він хоче дбати про кожного з нас, наскільки більше Він хоче доброти являти нам, Його дітям, за яких Він віддав свого сина, за яких Він заплатив величезну ціну, наскільки в цій ситуації побачив, наскільки Бог є добрим. Якщо Він дбає навіть про цю пташечку, тим більше про тебе. Тоді як диявол намагається нав'язати нам зовсім інше зображення Бога. Що Бог постійно гнівається, що Бог хоче покарання, що Бог обмежує, що Бог змушує до чогось, що Бог тільки чекає, щоб тебе покарати. Це зображення Бога в такому виді, це точно таке саме зображення, як було зображено цьому нещасному бідолазі рабу, який отримав один талант. Господь є добрий, люблячий батько до кожного з нас. І Він хоче дбати про тебе. І перед тим, як отримувати бачення, нам дуже важливо зрозуміти природу Бога, не зрозумівши, не отримавши відкриття, не пізнавши природу Бога, неможливо виконати волю Бога. Спершу Він показує Єзекіїлю свою славу. Спершу він показує те, ким він є. Я хотів би попросити кожного з нас, перед тим, як ми в цьому році отримуємо бачення, давайте ми обновимося, знайдемо час поспілкуватися з Богом, попитати, більше пізнати Його, Його характер. Господь не є злим господарем, який вимагає результату у 2022 році. Він ділиться з нами своїм баченням, тим, що є в його серці. Бачення від Бога – це не стратегічне завдання від воєначальника своїм воїнам. Бачення від Бога – це те, що є в серці Небесного Отця. Чим він ділиться з нами, виконуючи що?
ми можемо наповнювати небеса спасеними душами. Ось що таке по-настоящому бачення Бога. Друге, правильна підготовка. Перше, Бог хоче показати нам правильний погляд. Він хоче відкрити нам славу свою. Друге, Він хоче провести нас через підготовку. І Господь ніколи не вводить людину в бачення, яке її зруйнує. Господь не планує ні для кого падіння. Господь спершу, як веде тебе в те, що Він призначив для тебе, Він хоче тебе підготувати і стати здатним це виконати. Бачення без підготовки – це пусте бачення. Людина може мати прекрасні пророцтва, вона може мати прекрасні цілі в житті і прекрасні відкриття, але поки вона не пройде підготовку, то це бачення не розкриється. Господу не потрібно, щоб тебе це бачення знищило. Він вводить, спершу підготувавши. Точно так само, як це було з Єзекіелем. Дивіться, Єзекіеля 3, з 8 по 9 вірш написано. «Проте я зробив тебе таким самим наполегливим, як вони уперті, а твоє чоло твердішим, ніж їхнє чоло, як діамант, алмаз». Твердішим за камінь, таким я зробив твоє чоло. Господь говорить Єзекіелю, люди, до яких я тебе посилаю, те бачення, в яке я тебе вводжу, вони дуже вперті. Тому спершу я роблю тебе більше наполегливим, ніж вони. Їхні чола, вони тверді. Такий прообраз. Він говорить, тому я зараз роблю тебе набагато твердішим. Алмаз, він говорить, я роблю тебе як алмаз. Алмаз – це самий твердий мінерал на землі, який є. І Господь говорить, я тебе таким роблю. Покажіть, будь ласка, алмаз, як він виблискує різними кольорами. Самий бажаний камінь людства. І декілька слів про те, як формується алмаз і які його основні властивості. Я вірю, ми тут будемо мати відкриття. Що потрібно, щоб утворився алмаз? Це частина вуглецю. Покажіть, будь ласка, наступну картинку. Ось ця вуглець, посерединці якраз є алмаз. Частина вуглецю потрібно. Далі потрібно високий тиск і висока температура. І, як правило, всі алмази, вони формуються глибоко під землею, де є розлив магми, де падають метеорити і є висока температура. Ось де утворюються алмази під високим тиском, під високою температурою і під землею, де ніхто не бачить. Основні якості алмаза – це надзвичайна твердість. Є ж така шкала Мооса, в якій є 10 рівнів твердості. Так от, з усіх матеріалів тільки алмаз займає найвищу позначку. Це 10-те місце. Немає нічого твердіше на землі, ніж алмаз. Його нереально пошкодити ніяким матеріалом. І в той же час описують, він має найвищу твердість і має дуже високу крихкість. Якщо ним вдарити, він розколиться. Ним можна обробляти будь-який матеріал, бетон, желізо, все, що є, він не стирається, тобто на нього нічого не впливає. Але якщо вдарити, то він зруйнує, він розкришиться. І я думаю, ви чули про алмазні диски, якими обробляють, є такий старий жарт. В сім'ї будівельника сварка, чоловік купив алмазний диск якісь там болгарці. Він не стирається, коли ти ним обробляєш. І Господь говорить, я роблю тебе алмазом. Ти будеш обробляти цих людей, але це не буде впливати на тебе. І знаєте, що я зрозумів? Якщо я, особливо в служінні, зустрічаюся з людьми, які сильно мене дратують, які сильно мене пошкоджують, то очевидно, я ще не алмаз, а ця вуглина, яку треба пройти, переформування. Господь перед тим, як дати бачення, ввести в бачення, має отримати дозвіл від тебе для того, щоб зробити з тебе алмаз. Ці дві ключові якості, твердість і крихкість, є вкрай необхідними, щоб бачення розкрилося і щоб Господь зробив через тебе те, що Він планує. І, як правило, ці якості формуються під високим тиском, при високій температурі і під землею, там, де ніхто не бачить. В тих обставинах, де тебе ніхто не бачить.
Ми можемо бачити на вітринах дорогих бізнес-центрів, ювелірних магазинах алмази, як вони діаманти, як вони виблискують, але ми не бачимо те місце, де вони формувалися, ті обставини, той тиск, в яких вони ставалися як алмазами. Якщо ти війдеш в бачення, не ставши як алмаз, то знаєте що? Диявол дуже швидко подбає, щоб до тебе прийшли такі мінерали, як залізо, як якийсь бетон, які тебе дуже швидко розчавлять, які тебе швидко рознесуть. В той же час Бог не робить тебе як залізо, щоб ти забивав цвяхи в голови людям. Він робить тебе таким, щоб ти не був нездатним вдарити, щоб ти був крихким. Щоб ти був крихкий, має значення також чутливий, співчутливий. Ось через що Господь проводить, щоб ти став тим, хто відображає славу Божу, і тим, хто може обробляти навколо людей, які навколо, і не ранити їх, а ставати кращими. На цій землі є людина, яка дуже сильно вплинула на мене, як на спеціаліста. Це людина, з якою ми працювали з першої моєї кар'єри, професіонал, дуже високого рівня, набагато старший мене. Бог явив для мене милість, я вважаю, що я потрапив одразу до нього. І я сьогодні не про професіональні якості, хоча вони дуже високі, про них можна розказувати багато. Я про його риси характеру. Знаєте, ми працювали 5 років, і це були періоди зміни влади. Коли змінюється влада, то дуже сильно трусить великий бізнес. І ми якраз відповідали за цей безпековий юридичний захист цього бізнесмена. І були, прям дуже критичні ситуації. Знаєте що? За весь цей період я не побачив жодного разу його розлюченого. Я не побачив жодного разу, коли він був зверхньо відносився до когось. Я не почув від нього ні одного грубого слова, не то якогось мату, скажімо так. Наскільки наповнений добротою, людяністю і порядністю. Знаєте, він так сильно вірив в мене, що я далеко так в себе не вірив. І він виховав цю якість спеціаліста мені своєю вірою. Він наскільки довіряв, що мені просто здавалося, як можна так довіряти. І це закладувало такий дуже глибокий фундамент в мені, як в юристові. Знаєте, це такий був один з найкращих періодів мого життя, праця з цією людиною. І така порядна, виважена, взагалі безкорислива людина. Я взагалі мало зустрічав таких в житті взагалі. І одного разу він дав мені свій автомобіль, потрібно було їхати в інше місто, і водія свого, який знав багато років їхню сім'ю, коли ми їхали в далеку дорогу, я почав водієві говорити, наскільки ця людина порядна, наскільки добра. І водій мені розказав історію, яка була за фільмом, знаєте, за картинкою. Він говорить, ти знаєш, 10 років тому я тобі розкажу, що трапилося, чому він став таким. Я сам дивуюся. 10 років тому в нього народжувався син, і лікарі сказали, що цей син помре або ще до народження, або після народження. В нього був дуже важкий діагноз. І водій розповідає, він пішов тоді в церкву, він прийшов до Бога і сказав, Господь, я щиро каюсь перед тобою за все, що було не так. І з цього моменту я обіцяю тобі, якщо дитина буде жити, навіть будучи інвалідом, я буду іншим. І він говорить водій. Після того його наче підмінили. Він став взагалі іншою людиною. Я приходив в понеділок і бачив, що він дуже часто приїжджає під обід, сильно втомлений. Хоча я не знав, чому в п'ятницю він після обіду швидко уїхав. Виявилося, його сім'я жила в Харкові. І він на кожні вихідні, без виключення, в п'ятницю після обіду швидко їхав в Харків для того, щоб підмінити на 3 ночі свою дружину. Тому що дитина зростала, і вона не розвивалася, вона не спала ночами, потрібен був постійний нагляд. Знаєте, він міг з його статками найняти 10 нянь. Але водій говорить, він сказав, поки дитина жива, я хочу бути поруч з нею. Я хочу як можна більше часу провести з тим подарунком, який Господь дав для мене. І це було не місяць. Це було роками. Скільки я працював, це продовжувалося. Коли слухав водія, я зрозумів, послухайте, діаманти просто так не з'являються. Я не розумію, звідки в нього такий вплив, звідки в нього, коли ти з ним поспілкуєшся, таке сильне натхнення, тебе наче крила виростають, і ти знаєш, що тебе все получиться. Скільки енергії, скільки доброти, скільки людяності. Я не знав, що було за картинкою.
І діаманти просто так не формуються. Минулому році Верховна Рада України призначила його на одну з найвищих посад в нашій країні, яка передбачає довічну пенсію, охорону до кінця життя, всі земні блага, які тільки можуть бути, водія, автомобіль. І ця посада, вона не залежить від влади. Ми зустрілися з ним минулому місяці в кафе, відносно такому простому. Я говорю, де охорона? Він каже, в перший же день я написав, що я відмовляюся від неї. Ми з ним спілкувалися, і знаєте, що я помітив? Да, висока посада. Да, на ця посада, я не хочу просто називати, але щоб ви розуміли, ця посада має на собі чуть чи не найвищий тиск в нашій країні, чи не найвищу температуру постійно. І знаєте, що запомітив? Він не змінився. Він, який був добрий, який був людяний, який був порядний, він таким і залишився. Цей тиск, ця висока температура взагалі не повпливала на нього. Дорогі брати і сестри, не завжди те, що добре для Царства Божого, буде добрим для нашої плоті. Може бути період, який формує нас. Може бути період, який ніхто не бачить. І, можливо, ти сьогодні проходиш сильний тиск. Висока температура, важкі обставини. Цього ніхто не бачить. Послухай, це означає тільки одне. Якщо ти пішов за Господом, значить у Господа є велике бачення для тебе. І Він формує з тебе сьогодні алмаз, який би відображав Його славу свою. Коли прийдуть складні ситуації, коли прийде висока температура, щоб ти не розплавився, щоб ти не зламався, щоб ти міг продовжувати являти славу Божу. Дав Єзекіля, була попереду важка ситуація, але Господь спершу робить з нього алмаз. Якщо ти у волі Божій, я хотів би сьогодні тобі сказати, нагорода компенсує всі твої втрати. Те, що Господь приготував для тебе, те, що очікує в небесах, воно компенсує всі твої сьогоднішні втрати і складні обставини, які ти проходиш. Один діамант має ціну багатьох тонн вуглецю. Те, що Господь з тобою робить, воно набагато цінніше, ніж щось інше. Подивися на ті обставини, які ти сьогодні проходиш з позиції вічності. Не з позиції часу. Багато хто говорить, о, я втрачаю час на тебе, чи на те витрачаю час, чи на те. Послухай, подивися, що ці обставини роблять з твоїм серцем. І що ці обставини формують в тобі. Людяність, порядність, доброту – це те, що важливо для Царства Божого. Пройдений час – це взагалі нічого. Послухайте, в вічності немає часу. Для вічності це взагалі нічого. Головне, щоб цей період формувалося твоє серце таким, як Господь хоче тебе бачити. Бог формує з тебе алмаз. Я скажу так, чим більше золотовалютний резерв держави, тим більше вона має вплив на країни. Чим більше в церкві алмазів, тим більше церква має вплив на духовний світ. Тим більше така церква має вагу в духовному світі. І ти сьогодні можеш стати тим алмазом, яким Господь хоче. Дозволь Господу провести тебе. Він ніколи не залишить. Він ніколи не проведе тебе через те, що тебе зламає. Але Він буде проводити, якщо в тебе високе бачення попереду, Він буде проводити тебе через різні обставини, які зроблять тебе тим дорогоцінним каменем, який відображає славу Божу. І наступне, останнє, ми будемо йти скоро до молитви, правильне бачення, правильний погляд, правильна підготовка у волі Божій і правильне бачення. Єзекіля 2.1. І сказав він, людський сину, стань на свої ноги, і я до тебе говоритиму. І зійшов на мене дух, і взяв мене, підняв мене, і поставив мене на мої ноги. І я почув, як він промовляв до мене, і сказав мені, людський сину, я тебе посилаю додому Ізраїля, що засмутили мене, які засмутили мене самі та їхні батьки аж до сьогоднішнього дня. І скажеш їм, так говорить Господь, тож, може, послухають, чи злякаються, тому що вони дім, який засмучує, і пізнає, що ти є пророк посеред них. Перед тим, як Господь відправляє Єзекіля, Він показує йому свою славу, Він готує його, і Він ділиться тим, що є в його серці, тим, що засмучує його. Я хочу сьогодні сказати, ти війдеш в справжнє бачення,
коли Господь тобі відкриє те, що є в його серці. Те, що радує, і те, що засмучує його. Те, що болить йому. Те, що важливе для нього. Ось справжнє бачення. Те, що є в серці Божому. І Господь хоче поділитися цим з тобою. Я пам'ятаю, як одного разу, як тільки я став на служіння, це більше 15 років назад, я став на служіння діакона, і для мене має дуже високу планку дружба. Ми завжди з друзями разом відпочиваємо, проводимо багато часу, я вкладаю багато в дружбу, ну так створений я. І одна людина поступила зі мною дуже недобре. Я вважав цю людину другом, я робив багато добра. І пам'ятаю, коли дізнався про те, що ця людина робить, це почуття зради такої, наскільки переповнювало мене образи. Я намагався боротися з цією образою, не пускати її в серце, молитися, але вона все рівно туди якось пролазила. І я пам'ятаю, один раз я, як зараз пам'ятаю цей момент, де я стояв на себе на кухні, я молився, я плакав перед Богом за цю ситуацію, просив, Боже, забери це з мого серця. Я не хочу бути ображеним. Я не хочу почуття цієї зради. В цей момент Господь поділився зі мною тим, що було в його серці. І знаєте, ця річ залишила відбиток на все моє життя до цього часу. В цей момент, цю мить, Господь відкрив мені, що схожі відчуття переповнюють його серце відносно людей, які відступають від нього, які залишають його. Цей момент, коли це зловив відкриття, прямо перед моїми очима стала картина всього Старого Завіту. Стала картина всіх пророків і все, що відбувалося, де Господь кличе, поверніться до мене. Я побачив зрадженого Бога його народом. Народом, якого він вибрав. Народом, якого він ввів своєю рукою. Народом, якого він привів в прекрасну землю. Народом, з яким він хотів бути, жити. І народом, який почав зраджувати його з ідолами. Почав відступати, почав забувати про нього. Я відчув те, на частинку, на маленьку частинку Господь дав мені пережити те, що є в його серці. Знаєте, що після цих моментів я забув про свою образу, про свою цю зраду, вона взагалі ушла від мене. Я піднявся з колін і говорю, Господь, скільки я буду жити? Я буду робити те, що буде радувати твоє серце. Знаєте, коли повертається до Бога блудний син, коли повертається загублена овечка, серце Небесного Отця радіє. Він вибігає назустріч. У Бозі, у серці Бога є поєднання цієї неземної радості і великого смутку по людям, які залишають його. Він говорить Єзекіїлю, народ, що засмутив мене, які засмутили вони, їхні батьки, це дім, який засмучує мене. Ось чим ділиться Господь з Єзекіїлем. Я хочу сьогодні, клавішчик можна пройти, якщо можна, сказати, що в серці Бога немає іншого бачення по відносно землі, окрім спасіння людей. Ось що його радує і ось що його засмучує. Коли спасаються люди і коли відступають люди, це його засмучує. У нас цей рік доброго самарянина. І знаєте, це добре, коли ми отримуємо бачення на своє життя відносно фінансів, сім'ї, роботи, там ще якісь речей. Але має бути головне бачення, яке є в серці Бога – спасіння людей, які поранені, які відступають, які загублені. Ось що головне для Бога. Ось головне бачення відносно землі у Бога. В нього немає других бачень. В нього є одне бачення – спасти кожного грішника. І для цього ним була заплачена найвища ціна заради розкриття цього бачення. Це жертва Ісуса Христа. Історія, яка трапилась у 2012 році і вразила весь світ. Покажіть, будь ласка, фото, якщо можна. Ось справа, і тут стоїть Надав бен Єгуду. Це 24-річний альпініст з Ізраїля. У 2012 році він пройшов багаторічну підготовку до підняття на Еверест. І він хотів стати самим молодим ізраїльтянином, який піднявся на найвищу гору світу. Коли залишалося 300 метрів до вершини, раптом він помітив пораненого альпініста і нерухомі тіла навколо нього. Згадуючи той страшний день, Надав пише, я пройшов
два свіжі трупи. Це були тіла людей на тих же мотузках, якими я піднімався нагору. Розумієте, що гинуть і не мають сили рухатись далі, люди не відповзали у бік, а пристебнувшись, так і впадали в кому і замерзали. Ті, хто продовжував рухатися, просто переступали через них і йшли далі. Коли я побачив пораненого альпініста, я впізнав його. Це був Айдін Ірмак з Туреччини. Ми познайомилися з ними у таборі. Він був непритомний, у нього не було рукавиць, не було кисню, його шолом було знято. Він чекав свого кінця. На декілька хвилин надав, пише, я подумав, я зараз швидко, за годинку піднімусь, все 300 метрів, сфотографуюся, стану самим молодим ізраїльтянином, який піднявся, і швидко назад його підніму. І в той же момент, говорить, я зрозумів, мінус 60, страшенний вітер, він без маски, без рукавиць, він замерзне і помре. Інші альпіністи байдуже приходили і відвертались від замерзлого турка. Ризикуючи власним життям, надав наодинці пішов рятувати цю людину. Протягом довгих 9 годин ізраїльтянин тягнув на собі Айдіна, який більшу частину спуску просто неймовірно кричав. В ті моменти, коли він приходив до тями, його наповнив шалений біль нестерпний, і він сильно-сильно кричав в галюцинаціях уже. Ізраїльтянин продовжив свою розповідь. Дуже повільно, але ми спускалися. Однак у якийсь момент моя киснева маска зламалася. Я зняв рукавичку, щоб її поремонтувати, і тут же мої пальці стали чорними від морозу. Через деякий час зустрівся альпініст з Малайзії, який також знаходився на останньому подиху. Стало зрозуміло, що йти далі було неможливо. Я безнадійно кликав альпіністів, що йшли вгору, і вимагав хоч трохи кисню для двох поранених. Відгукнулися лише деякі. Надав говорить, я багато разів прощався зі своєю сім'єю в подумках. Мені здавалося, що ми йдемо не туди, що ми заблукали. Коли до табору залишалося більше 100 метрів, Надав сильно поскознувся і, падаючи, сильно вдарив голову. Він втратив свідомість і прокинувся від того, що йому світили в лице фонариком альпіністи з табору, які їх знайшли. Незважаючи на всі випробування, Надав і Айдін дісталися до табору живими. Далі була евакуація вертольотами в Катманду, де чоловік надала медичну допомогу. Альпіністи отримали сильне обмороження тіла. Надаву планували ампутувати пальці руки, але все обійшлося. Там, в лікарні, Надав дізнався, що в той день, роковий з 18 по 20 травня, коли він спускався з турком, 6 людей замерзли там і загинули від набряку мозку, викликану нестачею кислороду. Я стояв перед вибором бути наймолодшим ізраїльтянином, який піднявся на Еверест, що було б дуже чудово для моєї кар'єри, або спробувати зняти пораненого альпініста згори. Я вибрав другий варіант, і мені це вдалося зробити, скромно сказав Надав. У 2017 році його включили в список найвпливовіших людей світу до 30 років. За версією журналу Forbes. Видання назвало історію спасіння турка найприголомшливим прикладом людяності та співчуття. Знаєте, я думав на цю історію. Він мав бачення. Якщо хтось думає піднятися на Еверест просто так, прогулянка, це більше 2 років підготовки і ціна від 70 тисяч доларів за один підйом. І ось його ціль. Адреналін, я думаю, зашкалює. Ти вже бачиш цю вершину. І тут поруч поранена людина, поруч якої всі проходять. Він приймає рішення спасти людину, відмовитися від своєї цілі, залишити її в сторону і спасти людину. У кожного з нас в 2022 році може бути свій Еверест. Те, до чого ми стремимося, те, за що ми платимо високу ціну. Але я хотів би сьогодні сказати, піднімаючись на свій Еверест, пам'ятай про ключове бачення Бога, спасіння пораненого, спасіння загубленого, спасіння того, хто відступає від Бога. Я думаю, у доброго самарянина, це притча, яка є ключовою на цей рік для нашої церкви, була ціль, було бачення, до якого він йшов. І в один момент, коли він зустрівся з пораненою людиною, він відклав в сторону своє бачення, погрузив людину на осла, і повіз в іншому напрямку, заплативши за нього гроші, вилікувавши його. І цю історію Ісус всім нам ставить в приклад. Чому? Там було проявлено основне бачення Бога Отця, спасіння поранених. Бен-Йуда, добрий самарянин, вони
спасали людей, жертвуючи своєю ціллю. Знаєте що? Ісус Христос, піднімаючись на гору Голгофу, несучи хрест, поранений, побитий, жертвував не просто своїм баченням, не просто своєю ціллю, яка він була. Він жертвував життям заради того, щоб бачення Бога розкривалося наступні тисячоліття. Щоб бачення Бога спасти людину стало можливим. Давайте ми піднімемося. Я хотів би сьогодні звершити молитву, ми поклонимося ще раз Господу за те, щоб ми сьогодні прийняли бачення Бога. Спасати тих, хто гине, тих, хто відступає від Бога. Ось бачення Бога, нехай воно сьогодні прийде в наше серце. Я ще раз хочу сказати, це добре, наші Еверести, наші цілі, ми їх маємо досягати. Але слідуючи туди, головним має залишатися бачення Бога, спасіння людей, які гинуть. Ось що радує Небесного Отця. Ось в чому учасниками, чого ми можемо стати, щоб порадувати небеса. Давайте помолимось. Господь Ісус, ми так вдячні Тобі за те, що Ти звершив для нас. І ми сьогодні просимо Тебе, нехай бачення Небесного Отця, воно прийде прямо зараз в наші серця. Нехай це бачення спасіння поранених, спасіння тих, хто гине, стане головним у нас. Нехай наші бачення, наші цілі, наші досягнення, вони відійдуть на другий план, а це бачення буде головним скрізь наше життя, щоб кожен день ми радували Тебе, Господь. Благослови нас цим в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ще поклонимося зараз, пороздумуємо, подякуємо цьому поклонінні Господу за те, що Він знайшов нас серед скал і гор, викупив нас, простив. Безпеці, коли ми під твоїм крилом, під
твоїм захистом. Ми представляємо тебе. Я хотів би звершити ще одну молитву з людьми, які вперше. Можливо, ви не вперше, але ви ніколи не каялись, або ви каялись, але відступили від Господа. Я знаю, Дух Святий зараз стукає до твого серця. Ти відчуваєш, що це для тебе, що між тобою і Богом стоїть гріх, який не пускає тебе до обіймів Бога. До того прекрасного, що Господь приготував для тебе, що Господь планував для тебе. Ти знаєш, що цей гріх руйнує твою сім'ю, руйнує твої відносини, руйнує твоє життя, руйнує твоє здоров'я. Диявол намагається зараз переконати тебе, що це не для тебе, що ще не час. Послухай, сьогодні твій день спасіння. Сьогодні день, коли Господь хоче простити і звільнити тебе. Де б ти не знаходився, на балконі, в малому залі, на задніх рядах, наперед, пробігай наперед. Чому наперед? Ми робимо багато гріхів публічно. І коли ти виходиш публічно на покаяння, це дає владу в духовному світі заборонити дияволу мучити тебе і нести наслідки гріха. Тому це робиться публічно. Ісус сказав, що якщо ви визнаєте мене перед людьми, то я визнаю вас перед Отцем Небесним. Тому проходь наперед, публічно, вибігай. Не чекай кращого дня чи кращої можливості. Вона у тебе саме сьогодні, зараз. Завтра може бути пізно. Завтра життя може обірватися, і ти станеш на суд Божий перед Господом, неспасенним, втративши свою можливість. Ти не випадково на цьому служінні. Послухай, Господь планував сьогодні для тебе покаяння, і Він чекає тебе тут, а для того, щоб звільнити, щоб дати нове життя в цьому році, дати нове бачення для тебе. Можливо, поруч з вами стоїть неспасенний друг чи знайомий. Допоможіть йому пройти. Господь чекає тебе попереду тут. Давайте привітаємо ще раз тих, хто вийшли наперед. Дякую, друзі. Якщо ти відчуваєш, що Дух Святий стукає до тебе, пробігай під час молитви. Він чекає тебе. Не пропусти цю можливість покаятися. Повторіть, будь ласка, цю молитву, але від свого серця. Давайте привітаємо ще людину, яка виходить. Господь цінить цю душу. Господь хоче спасти. Бачення Бога сьогодні виконується. Давайте привітаємо брата, який виходить. Слава Богу! Не пропусти можливість. Повторіть, будь ласка, цю молитву, але від свого серця. Начебто зараз ви, Господь. Господь Ісус, я каюсь. Я прошу тебе, прости мені всі мої гріхи. Війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Благослови мене в ім'я Ісуса. Амінь. Церква, давайте благословимо кожного, хто покаявся. Господь, ми дякуємо тобі за кожного, хто сьогодні вийшов публічно і тим самим визнав, що він твоя дитина. Ми забороняємо прямо зараз дияволу, всім демонам впливати на життя цих людей. Господь, збережи їх в собі. Благослови їх, Боже. Нехай вони дійдуть до небес і там прославлять тебе разом з нами. В ім'я Ісуса ми їх благословляємо. Амінь. Дорогі, ви можете ходити в будь-яку церкву, але ми хотіли б з вами познайомитись. Для цього пройдіть, будь ласка, в фоє. Там є люди, яким ми довіряємо, прекрасні служителі, які допоможуть вам, які подарують вам подаруночок. Проходьте прямо зараз в фоє, а ми будемо вітати. Нехай Бог благословить.